Вітаю всіх, хто цікавиться не лише погодою і котиками, а й реальними новинами реального життя. А воно не завжди радісне. Традиційний дайджест неприємностей із кримінальним присмаком за минулий тиждень. У Києві на збуті кокаїну затримали двох наркодилерів, повідомляє прес-служба прокуратури міста Києва. Ними виявилися 36-річний мешканець Київщини та 45-річний мешканець Кривого Рогу. Під час документування злочину правоохоронці провели оперативні закупки наркотичного засобу в одного з затриманих. Під час чергової закупки кокаїну на суму 54 тисячі доларів США, що еквівалентно 1,4 мільйона гривень, чоловіків затримали. В автомобілі зловмисників правоохоронці вилучили два пакети з кокаїном вагою 461 грам та 322 грами відповідно. 19 червня по вулиці Невській загорівся балкон на другому поверсі 4-поверхівки. У пожежі постраждали троє маленьких діток. Вогонь знищив домашні речі на балконі 2-го та 3-го поверхів, пошкодив вікна та обшивку на 4-му поверсі. Загальна площа загоряння склала 30 метрів квадратних. 6-річний хлопчик отримав перелом плеча та шок. 7-річна та 3-річна дівчинки перебували у стані шоку. Утерпілих дітей госпіталізували до 8-ї лікарні. До прибуття пожежно-рятувальних підрозділів місцеві мешканці допомогли дітлахам покинути палаючу квартиру. 19 червня близько 1-ї години ночі на вулиці Каткова правоохоронці зупинили автомобіль «Opel Kadett» за порушення правил дорожнього руху. Чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. Криворіжці запропонували перевірити вміст спиртного в організмі, на що він погодився. Тест виявився позитивним – 1,19 проміле. 21 червня пізно ввечері о 23:30 на одній з зупинок громадського транспорту у центральному міському районі трапився конфлікт між чоловіками. Непорозуміння виникло на побутовому ґрунті і переросло у бійку. Раніше чоловіки знайомими не були. Коли аргументи вичерпалися, один із них застосував гранату РГД-5, осколками якої було серйозно поранено іншого. 32-річного потерпілого доставили до лікарні, а нападника – до поліції. Як стало відомо нашим журналістам із власних джерел, затриманий 18 років тому вже відбував покарання за розбій. З 2015 року служив у морській піхоті. Затримав розбишаку ветеран АТО, який випадково побачив бійку і підрив гранати, перебіг через дорогу і скрутив дебошира. Після такого хоч трохи позитиву. Відтепер при укладанні угоди з нерухомістю українці платитимуть значно менше. 20 червня президент Володимир Зеленський скасував указ про мінімальний розмір оплати послуг нотаріусів. І тепер нотаріусам можна буде платити менше, ніж 1% від вартості нерухомості. Щоправда, нотаріальна когорта категорично проти, адже це елементарно невигідно для них. Наразі Нотаріальна палата України навіть намагається саботувати виконання указу, розмістивши інформаційний лист, в якому наведено аргументи того, щоб і надалі збирати з громадян не менше відсотку вартості майна та вбачає в такому пом'якшенні для громадян, цитую, серйозну загрозу існування нотаріальних контор. Втім, на мій особистий погляд, прості громадяни від того лише виграють. Адже суми оплати до цього інколи фіксувались як непомірно великі. А тепер вартість оформлення операцій з нерухомістю знизиться. Щодо ринку нотаріальних послуг, то він є досить великим і конкурентним, тож з часом однозначно прилаштується до нових умов. До речі, того ж дня, 20 червня, указом президента України скасовано і штраф у п'ятикратному розмірі неоприбуткованої суми за порушення касової дисципліни. Тож дрібні підприємці можуть видихнути із певним полегшенням. Відповідні укази опубліковані на сайті голови держави, а їх норми вже набрали чинності. Минулого тижня ми аналізували псевдомінування, які сталися в Кривому Розі минулого місяця. То був гарячий вибуховий травень, подібного якому місто ще не знало. Та телефонні терористи нагадують про себе і надалі, а правоохоронці періодично звітують про те, як знаходять таких жартівників і як вони щиро жалкують про вчинене. А щоб не було запізнілого каяття, потрібна звичайна профілактика – пропонуємо вважати цей випуск акценту саме таким. Є кілька пояснень природи такого явища, як псевдозамінування. Це може бути просто невдалим жартом, чи, як ми дізналися нещодавно, способом затягнути підлітків в гру, в якій завдання надаються через соцмережі, і завданнями тими є якнайбільше замінувати в лапках об'єктів в найкоротші строки, отримавши за це якісь бали. А є й варіант навмисного створення паніки заради дестабілізації суспільства. В поточному році до ЄРДР внесено вже 9 фактів подібних злочинів, в переліку яких близько 80 постраждалих об'єктів.
До суду вже направлено дві кримінальні справи. Звинувачувані особи чекають правової оцінки своїх дій. У працівників поліції маються засоби та средства. Будь-на-яке повідомлення реагуються. Даний вид кримінального правопорушення перебуває на контролі як Національної поліції, так і Головного управління в Дніпропетровській області. Таким чином злочин є контрольним і хід його розслідування перебуває на контролі керівництва. Знайти зловмисника – це лише справа часу. І у правоохоронців вже давно є їх психологічний портрет. Як правило, це особи, які мають низький соціальний рівень або мають якісь невпевненість. Особливою чертою таких неправдивих повідомлень мають місце або помста, або незадоволення якимись рішеннями, які признаються органами місцевого самоврядування, якась хибна думка про свою значимість особи. Тобто багато мотивів, які можуть бути. Це можуть робити школярі з метою зірвання контрольної роботи у школі. Це можуть робити такі повідомлення психічні хворі особи, які перебувають на обліку в психоневрологічному диспансері нашого міста. Також з метою шантажа, коли люди телефонують у зв'язку з своєю скрутною матеріальним становищем, кажуть про замінування того чи іншого приміщення, і що не буде ніякого вибуху, якщо ви перерахуєте на мій електронний рахунок таку-то суму коштів. А тепер варто подивитися на цю проблему з іншого боку. Що відбувається далі, коли хтось телефонує і повідомляє про замінування? На ці події виїжджають і вибухотехнічна служба, оперативні працівники з метою, як можна скоріше, евакуації населення з місця, де повідомлено про мінування або тощо. Виїздять також екіпажі МНС, швидка медична допомога, представники комунальних господарств, місцевої та районної влади. І так відбувається щоразу за раніше відбудованою схемою дій. Неправдиві повідомлення тягнуть за собою певні матеріальні збитки для бюджету міста, тому що велика кількість працівників різних служб виїжджають на об'єкти, з метою це потребує певного часу. Це все матеріальні кошти, які йдуть в бюджету міста. А це близько 150 тисяч гривень лише по одній з відповідних служб. Тільки правоохоронців виїздить в такому випадку до 100 чоловік. Додамо до цього витрати на пальне, матеріальні засоби для роботи, робочий час. От така цифра і набігає. А всі ці замінування, слава Богу, виявляються хибними. В той час, коли ці кошти можна пустити на важливі для городян справи. Та незалежно від того, хибне замінування чи ні, правоохоронці мають перевірити кожен сантиметр території. На ситуацію, на любу, підтверджена вона чи не підтверджена, особовий склад виїжджає однозначно і проводяться заходи по можливому встановленню. Можливо є, а можливо нема. Працівники поліції реагують в будь-якому випадку. Та найголовніше – треба убезпечити людей. В кожному випадку хибне замінування їх евакуюють сотнями. А люди також бувають різні. І з вигляду того, що подібні загрози не справджуються, деякі ставляться до застережень правоохоронців з іронічною посмішкою і відмовляються полишати свої домівки. Особливо це стосується пенсіонного возрасту людей, які відносяться не досить важливо до даної проблеми, тобто скептично відносяться. Нічого не буде. Разом з тим ми вживаємо заходи, щоб максимально виключити ці спроби і щоб людей все ж таки евакуювати. Якщо в цей час виїхали по неправдивому виклику, на виклик по замінування, а саме в цей час потрібна допомога хворому, а бригада швидкої допомоги знаходиться на неправдивому виклику. Словом, існує багато факторів, які в сумі надають реальний висновок щодо сили покарання. Стаття 259 Кримінального кодексу передбачає це відповідальність. А також, якщо суб'єктом злочину є особа, яка не досягла ще 14 років, саме це є малолітня особа, то за такий злочин притягується до відповідальності не сама особа, яка ще
по своєму віку не є суб'єктом злочину, а її батьки. А в Кримінальному кодексі враховано всі складові злочину, і звинувачений отримує як реальний строк у кілька років, так і величезні штрафи. До них входять відшкодування всім службам за марно втрачений час та нерви вірогідних постраждалих. Пам'ятаєте про цифру 150 тисяч гривень по одній лише службі, підрахунками яких займаються юристи? І моральна шкода кожної людини, в життя якої увірвалися ті телефонні терористи. Як показує практика, ну це може бути за скоєння такого злочину там 300-500 тисяч моральна шкода. Але моральну шкоду подає особа, який задан саме моральний злочин. Моральний злочин – це коли особа після того, як це сталося, це повлияло на неї. Є медичні показники, тобто особи з'явилися захворювання, якого раніше не було, або захворювання, яке раніше було, воно стало прогресувати, з'явився рецидив цього захворювання. Словом, прозріння, яке настає відразу після оголошення про підозру, для зловмисника дуже дорого коштує. Тому закликаємо не експериментувати, а повірити нам на слово. Все, що можна сказати з цього приводу, ми вже сказали. На пальцях і у фарбах роз'яснили, чому саме таке явище не лише аморальне, а й кримінально каране. Тож думайте та бережіть себе, і вас берегтиме доля.